мережі показали момент удару по нафтобазі в Ростовській області, який БПЛА атакували напередодні. Антидронні рушниці не врятували російську нафтобазу від дронів. За інформацією джерела РБК «Україна», дрони СБУ влаштували бавовну на об'єкті, де зберігалися різні марки бензину та дизельне паливо загальним об'ємом понад 12 тисяч кубометрів. Дрони СБУ продовжують запроваджувати точкові економічні санкції проти енергетичного комплексу РФ, який працює на війну в Україні. Вже понад три десятки успішних ударів по російських нафтобазах та НПЗ значно скоротили нафтопереробку та доходи РФ. І ці санкції будуть тільки збільшуватись, зазначило джерело. Еще один летит. Да, да, да. Вон он летит, смотри. Да, да, да. Вон, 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 вон. Вот это. Подойдите. Да. Это хуже завод. Сейчас. Тоже заговорилось. Там тебе признают кубики. Аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони камікадзе, які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.